Господь там і пасти, тому недостатку не буде. На весових хасовинах оселить мене, на тихої води мене запровадить. Коли я піду, ну... Мене запровадить. Він душу мою. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імені свого по стежках справедливостих. Коли я піду, щоб навіть та вона і смертові темрови, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твої жезло, твій посох, вони мене втішають. Ти продо мною трапезу сутровив по моїх ворогах. Мою голову ти намостив водив'ю, моє чашу ти надмір пиття. Тільки й доброї милосердя мене супроводити будуть всі дні мого життя, а я проводити буду, тому Господні ми довгі часи.